всім привіт! З вами знову Іна. Іванко. Ми будемо грати гру мою. Будемо будувати новий парк, який я вже трохи вже підробляв без вас давно. Ну, я вже давно це не грав. Гра файна, можете собі скачати. Напишіть або скажіть, мікрофон просто моє. Вам виб'є. Ну і тут треба прибирати за ними, давати їсти. Тут у мене є моє десь. Це до фонтану. Багато мене. На моє. Так, іди сюди. Я хочу створити. Подивіться. Так. Мене 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну ні, мені 16. 17. Продовжуємо. Вибачте, я мав те, що зробити. Я тут зробив трохи монеток, поки вас не було. Так, а мус. Як стоїть, так і буду стояти. Монет.
Понятно, так. Це його спінджет! Кого? Це спінджет мого. Такий бурівець, його спінджет. Ну, він написав в коментаріях. Мені продовжувати. Так. Ну, у мене 15-му левелі. Я стараюся для вас. У мене нема Майнкрафт. Стараюся зробити з іншими іграми. Ну, бачите, я це потім до цього побудую дорогу. Це залишилося від вас, якщо ви мені напишете, зробити дорогу туди чи ні. Це залежить від вас. Пишіть в коментарях, мені робити дорогу, що не робити. Чи я просто маю брати що? І просто зробив, буду сюди ходити, дивити. Або марно зробив. Ні, яку марно зробив. Пишіть в коментарях, я не знаю. Ну, всім па-па, я був радий пограти з вами. Ну, продовжуємо в іншій серії. Я зараз буду йти знімати. Я сьогодні працював дуже багато, був з мамою, татом, ходив сюди, і я не міг ніяк знімати відео. Ну, вибачте, що ролики не виходили, тому що я ходив дуже багато, я просто забув про вас. Я не міг просто піти до вас, мої глядачі. Я не міг. Ну тому я не йшов, ну, як я сказав всім, папа, бачите, там такий квадрат, так я сюди нажимаю.